Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною на скайп-зв'язку Ігор Пальонка, міський голова Володимира. Вітаю вас. Перше, що хочу запитати, які настрої у місті? Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Станом на сьогодні відчувається, що в місті є дуже багато людей, які приїхали з інших міст і куточків України, які рухаються в напрямку польського кордону. Є люди, які проживають тут у нас в місцях, де переселенці. Але ситуація, якщо порівняти з від початку війни і сьогодні, стабілізувалася, оскільки сьогодні комунальні служби забезпечують життєдіяльність міста, працюють в штатному режимі. І саме населення вже трішки менше налякане, тому що зразу психологічно всі були нестійкі, відчувалося, що дуже багато людей за кордон виїхало, і дітки повиїжджали. А так ситуація стабілізується, навчання вже в школах відновили. Ну, мусимо тут забезпечувати дил, мусимо жити. А ми знаємо, що вся країна в стадії війни. Що хочу вас запитати, власне, кажете, що дуже багато є людей, які приїжджають у Володимир, чи для того, аби залишатися, чи все-таки на якийсь певний період, щоб поїхати далі за кордон? Ну, станом на сьогодні на ранок у нас зареєстровано 1571 переселенець. Але хочу повідомити, що люди, більшість лишаються тільки або переночувати, або на декілька днів. Але в основному всі рухаються в напрямку польського кордону і перетинають кордон. Станом на сьогодні черги на кордоні нема. Всі люди, які рухаються з інших куточків України, можуть приїхати без черги в кордон в напрямку країн Євросоюзу. Де залишаються люди на ніч? Чи є якісь, де самооблаштовані місця? Ну, дивіться, готель, який є в центральній частині міста, повністю населений. Далі проживають частина людей в гуртожитку педагогічного коледжу, і частина людей проживає в нашому спорткомплексі. Знаю, що в багатьох місцях області так само є якісь центри, куди можна приносити допомогу. Де такий центр у Володимирі? Так, дійсно, у нас тут утворений центр, куди мешканці можуть принести допомогу. Ми тут сюди привозимо допомогу і від наших міст-партнерів з-за кордону. Він знаходиться в центральній частині міста, в районному будинку культури, який в зв'язку з реформою децентралізації перейшов на баланс міської громади. Робота налагоджена, як на мене, сьогодні дуже добре. Тут працюють і працівники виконкому, і волонтери. Сьогодні спільна мета по максимуму сприяти, якщо потрібно підвантажити кудись вантажі в напрямку, наприклад, міст-партнерів, які сьогодні потребують допомоги, або в напрямку взагалі великих міст, які сьогодні перебувають в основному стані. Ми оперативно це все вирішуємо і стараємося допомогти для того, щоб мешканцям дуже швидко допомогти. Ну і забезпечуємо також надання допомоги нашим підрозділам Збройних сил України. Оскільки ви знаєте, що на території міста дислокуються військові частини, і ми всіляко стараємося їх підтримати і в першу чергу забезпечуємо їхні потреби. Куди саме, якщо говорити про гуманітарну поміч, куди вона їде? Чи вона їде до Луцька на склади, де тут вже розподіляють її? Чи все-таки, як ви кажете, одразу до міст-партнерів? І чи ця допомога – це все-таки те, що збирають люди власними силами, чи та, яка приїздить з-за кордону і вже тут на складах, я так розумію, пакується і відправляється далі? Ну, у нас є в громаді двох місцях склад. Також ще є склад, який сьогодні керується військовою адміністрацією, але в нас налагоджена робота таким чином, що є потреба в чомусь, то ми оперативно обдзвонюємо всі наші приміщення, де це можна взяти, і забезпечуємо, щоб відправити далі. Щодо допомоги, кому її віддаємо, ми віддавали допомогу на такі міста, як і Житомир, і Чернігів, і Харків, і Київ, Ірпінь, і Миколаїв, Суми. Деяка допомога на початку доставлялася автотранспортом. Далі ми це забезпечували залізницею, тому що у нас були вагони, які були встановлені один з таких виробників обласних.
і ми вагони завантажували і далі відправляли їх в місце, де це є потреба. Ну і останні декілька днів ми налагодили ще тісну співпрацю з Кованим, тому що там також вантажуються вагони, які далі пізні куточки України. Але щодо вантажів, ви говорите, що і місцеві приносять, і польські, ми, ну, маємо пошук по комунікацію, при потребі ми все об'єднуємо, і що потрібно, людям відсилаємо. Якщо говорити про місцевих, то знає, знову ж таки, що в багатьох містах можна навчатися до медичної допомоги, так само, як вправлятися зі зброєю, чи можна, чи є десь, можливо, таке місце в Володимирі? Ну, для початку на початку війни був створений штаб захисту Волині, де ми людей, які хотіли це зробити, поступово навчали і медичній допомозі, і поводженні зі зброєю. Але далі, коли почалася війна, розгорталися батальйон територіальної оборони, після чого ми створили ще добровільне формування територіальної громади. Є сьогодні керівник, який забезпечує це. Є люди, які зголосилися, і поступово там кожен день люди, які хочуть це навчитися, можуть отримати в цьому, наприклад, науку і як поводитися зі зброєю, як надавати медичну допомогу. Чи багато людей зголосилися піти у територіальну оборону? Чи знову ж таки, як вже традиційно в Україні складається, немає місця для усіх? Подивіться, по територіальній обороні дійсно весь батальйон скомплектований, і там вже сьогодні місць нема. Вони виконують сьогодні задачі по лінії Збройних сил України. Ми сьогодні переконуємо людей, які можуть бути корисні. Це в першу чергу вступати в добровольче формування територіальної оборони. Це формування, яке діє на території громади, яке буде забезпечувати ті завдання по охороні на стратегічних об'єктів і інших територій громади. Ми сьогодні людей переконуємо. Хто хоче безпосередньо вступати в Збройні сили, далі продовжується мобілізація, підписана чергова постанова чи указ, і наш центр комплектування готовий прийняти будь-яко людей, які здорові, які сьогодні готові ставати за те, щоб захистити незалежність нашої держави. Чи багато було охочих йти, власне, в Збройні сили України? Можливо, вам відома кількість людей? Кількість людей я не можу розголошувати, тому що ця інформація там не сильно відкрита, але по інформації керівника центру комплектування, що на початках трошки було страшніше, але коли побачили наші люди, особливо захисники, які відбуваються військові дії і руйнування по території нашої країни, сьогодні нема проблем, люди йдуть, всі, ну, тобто забезпечено сьогодні там планові показники. Це інформація керівника центру комплектування, і сьогодні чітко всі усвідомлюють, що ми маємо всі стояти за те, щоб зберегти нашу країну, зберегти нашу націю. Сьогодні люди готові віддавати життя і віддають за це. Впевнені, що ворог на Волинь не піде, але в будь-якому випадку потрібно готуватися. Чи готова громада зустрічати ворога? І, власне, про це розкажіть трішки більше. Ну, дивіться, я думаю, що ви володієте інформацією, що в нас таки був обстріл за містом однеї там, ну, установки, не хочу казати яка, але і це все-таки насторожує нас, що ми маємо дбати про захист міста, про захист громади. Цим займається керівник добровольчого формування, він має сьогодні хорошу координацію з керівництвом поліції, Служби безпеки, нашими військовими, тому що я повторюю, що у нас заступуються військові частини. Розроблений документ, і сьогодні всі чітко розуміють, хто що має робити. Я цю роботу координую, і повірте, що ми сьогодні готові дати нормальну відсіч нашим ворогам і стояти до останнього за те, щоб захистити наше місто. Якщо говорити про блокпости, то знаємо, що на початку вони були чи не в кожному селі, люди там самовільно робили, можливо, навіть не такі, як потрібні, такі, як казали військові, що потрібно їх робити і облаштовувати. Станом на сьогодні, чи багато блокпостів у громаді, чи є такі, де, можливо, їх вони були, а вже зараз їх розібрали, бо вони не потрібні? Яка ситуація з тим? І одразу кажу, розповідайте тільки те, що можете нам сказати. Ну,
по центральних вулицях, таких основних трасах сьогодні все нормально облаштовано. Були там думки, щоб додаткові ще пропуски поставили, ми на це не повелися. Сьогодні це все погоджено з нашими правоохоронними органами, військовими, і ми все розуміємо, що це має бути така мобільність, тому що їде дуже багато людей в напрямку міста, але в свою чергу ми маємо забезпечувати безпеку, оскільки люди їдуть з Харкова, з Києва, з інших територій. Щодо ситуації особливо в сільських населених пунктах, де дійсно мешканці так перейнялися, що почали будувати ті блокпости, вони переживали, що вони закупили ворогів, вони будували блокпостів. Я вчора в зверненні своєму вчергово звертався до них, щоб сьогодні по максимуму їх порозбирати, оскільки розпочалися сільськогосподарські роботи, аграрії, їде техніка, обробляти землю, і місцеві вже такі одноосібники, фермера також мають проблему. Є думка людей, що вони мають оперативно це позабирати, і ми тим самим дамо можливість, щоб перша проїжджала техніка, особливо в сільській місцевості. І сьогодні люди зрозуміли, що це не потрібно, але ми так не старалися дуже жорстко це робити, оскільки не хотіли, знаєте, такі почуття патріотизму, захисту людей, трошки, щоб на них не було розчарування. Хоча сьогодні свідомо це всі розуміють. Якщо говорити про готовність, то йдеться і про продовольчу готовність. Наприклад, у Луцьку знаю, що запас їжі, так би мовити, зберігають, чи то на місяць, чи на два. Яка ситуація у Володимирі-Волинському? Володимирі з тим, перепрошую. Так, дивіться, в нас сьогодні є дійсно склади, на які зберігається товар, який ми допомагаємо яким іншим містам, які потребують цього. Але сьогодні в місті немає. Відчувається, що є дефіцит продуктів харчування. І ми розуміємо, що все-таки в першу чергу ми маємо дати людям, ті, які сьогодні перебувають в трудному становищі, їх підтримати. Сьогодні місто Володимир знаходиться дуже близько до польського кордону. І ми також проговорюємо можливість, якщо в разі потреби нам готові міста-партнери, які знаходяться в Польщі, допомогти продуктами харчування. І я сьогодні так переконаний, що нам не потрібно робити дуже великих запасів, тому що сьогодні міста, які є на сході, в центральній частині міста, цього потребують більше. Ми стараємося їм більше допомогти. Якщо говорити про ліки, то кажуть, що нині вони трішки подорожчали в аптеках, знову ж таки, через проблеми з логістикою, з доставкою. І крім того, деякі ліки важко знайти. Чи дійсно це так? Яка ситуація у вас? До мене, наприклад, я постійно на місці, ніхто з мешканців не звертався, що в нас якийсь є дефіцит ліків, якісь препаратів конкретно. Нам сьогодні забезпечили хороші поставки ліків і наше територіальне медичне об'єднання, і на наші складські приміщення, з яких ми відправляємо допомогу в інші міста, наші партнери з-за кордону. І ми не відчуваємо, що сьогодні є дефіцит ліків, і ліків в повному обсязі, і користуючись можливістю, хочу сказати мешканцям, якщо ви відчуваєте якийсь дефіцит, будь ласка, звертайтеся в ТНО, і ми по мірі можливості все-таки ми надамо вам ті ліки, які ви сьогодні потребуєте. Чи відновлюють роботу підприємці? Теж ми чули сьогодні дійсно, що позицію уряду, що сьогодні Волинь знаходиться в такому тилу, і ми маємо звертатися до підприємців, малий, середній бізнес для того, щоб вони поступово верталися до своїх діяльності, тим більше трошки зменшилися податкове навантаження. Я от відчуваю, що з кожним днем почав працювати вже підприємці все більше і більше. Це сфера обслуговування, сфера торгівлі і інші. Ми переконуємо, як місцева влада, що це потрібно, адже хтось має відбудовувати економіку, наповнювати бюджет і тим самим допомагати нашим збройним силам України. Просто знаємо, що дуже багато людей, які живуть недалеко від кордону, так само, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, виїхали за кордон. Можливо, так само ті підприємці десь нині, чи в Польщі, чи в інших країнах. Чи багато таких, хто виїхав? Дивіться, я так скажу вам, що я маю інформацію по наших учнях. У нас всього учнів в громаді 4481, так? А виїхало 1340.
Це ж і разом сім'ї, і ми бачимо, що дійсно що людей виїхало мало, але радує те, що наші діти виходять все-таки на дистанційне навчання. І ми переконуємо і батьків, що обов'язково звертати на це увагу, адже діти мають навчальні програми, це все проходити, оскільки війна війною, дітей треба навчати. І наскільки я розумію, навіть якщо діти за кордоном, вони все одно доєднуються до занять і так само навчаються, правильно? І ще питання, якщо, наприклад, вчителі виїхали за кордон, то вони мають право навчати дітей чи ні, і як це відбувається? Ну, станом на вчора в нас за кордоном було 51 освітянин наш. Хочу сказати, що дійсно діти за кордоном підключаються до навчання. Це відбувається масовість, така ми бачимо, що дуже багато дітей підключається, але в свою чергу і дійсно сьогодні законодавство дозволяє нашим освітянам, педагогам викладати уроки із-за кордону. Це переконує Міністерство освіти. З цим ми погоджуємося і все-таки сприяємо, що всі були сьогодні учасники навчального процесу, хоч і з інших територій, але не всі були учасниками. Якщо говорити про дошкільні заклади, то коли ті відновлять свою роботу? Ну, поки ми чекаємо ситуації з області нашої, з військової адміністрації, тому що в нас сьогодні поставлені завдання ще і плани щодо додаткового прийняття людей, які їдуть з інших куточків України, так званих переселенців. І наші заклади дошкільні також забезпечують там харчування наших добровольчих формувань і поліції. Ми сьогодні все-таки стоїмо на цьому, що ми маємо сьогодні на етапі все-таки забезпечувати це, а слідуючим етапом буде відновлення дошкільної освіти в громаді. Завтра плануємо зібрати нараду, про це проговорити, поспілкуватися з областю, чути позицію. Якщо буде позиція така, що на наступному тижні відкривати наші дошкільні заклади, будемо готуватися. Вчора голова Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко сказав про те, що в області дозволено продавати слабоалкогольні напої. Чи дозволено, чи є такий дозвіл у Володимирі і в громаді в принципі? Дивіться, по продажу алкоголю. У нас прийнято рішення виконавчого комітету, яке забороняє продаж алкогольних напоїв на території громади. Ми це мотивували, тому що у нас заспокоюється військові частини на території громади. І те рішення, яке було прийнято військовою адміністрацією обласною, ми з ним не зовсім погоджуємося. І будемо питання обговорювати на позачерговому засіданні виконкому. І все-таки, напевно, буду переконувати членів виконавчого комітету, щоб далі була заборона будь-яких алкогольних напоїв продажу на території громади. Знаю, що у вас зараз зустріч, то вже останнє запитання хочу поставити щодо посівної. Ви вже розповідали про те, що перші фермери почали виїжджати в поля. Розкажіть детальніше про це, чи вся посівна в районі загалом по плану проходить? Ну, те, що я бачу безпосередньо в громаді, дійсно, це відбувається в плановому режимі. Великі аграрії наші проводять все згідно календарних графіків, підживлення, там, дорідження наших озимини, яка сьогодні пацієна. Переживали малі фермери і одноосібники, тому що були моменти щодо здорожчання дизельного пального. Але інформація в мене така, що всі готові сьогодні і готуються до того, щоб зайти в поле при настанні сприятливої погодні умови. Щодо району, я теж бачу ситуацію, що всі сьогодні великі аграрії все в плановому режимі продовжують. Голови громад переконують одноосібників, малих фермерів, що вони мають максимально включитися в процеси посівної, адже ми сьогодні всі розуміємо, що цей урожай, який закладений ще осени, буде закладений сьогодні весняний період, буде корисний для нашої країни. Тому що велика частина таки потерпає від військового вторгнення, і навряд чи там можна буде в плановому режимі здійснити польові роботи, особливо зараз весняний період. Тобто настрої хороші, аграрії готові. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що по скайпу разом зі мною був Ігор Пальонка, міський голова Володимира. Дякую вам, що були разом з нами по той бік екрану. Побачимось.